Друзі, привіт! Мене звати Яна, вона ж бунтарка. І зараз я вже відвикла вести трансляцію в Інстаграм, це не TikTok. Зараз буду робити розбір робіт учениці. Так, все є, все гуд. Так, розбір робіт учениці з курсу «Анатомія без болю». Він більше недоступний. Для придбання буде оновлений курс, буде не курс, а цілий всесвіт «Анатомія без болю 2.0», де буде купа модулів, які можна буде придбати окремо, в залежності від того, що кому болить, от, і що в кого не виходить, щоб кожен індивідуальний свій гештальт закрив. Це робота Олесі. Що я можу сказати? По анатомії, по побудові, так? Ось тут, Олесю, знаєш, ти будеш дивитися, можливо, в записі, бо поки що не бачу. Не бачу тебе серед глядачів. Дивися, по побудові, ось ця зона мені прямо дуже-дуже подобається. Очі, можливо, це через те, що був маленький розмір. Я можу зробити його більшим. Здублюю і так, один меншенький залишу, а другий здубльований. От. Я можу тільки максимум що порадити, як можна покращити. Волосся – це окрема тема. Тобто волосся, я так розумію, що ти не знала, куди дівати. І як його дівати. А тут по покращенню можна іще сміливіше, якщо дивитися по логіці. Знову це в тебе такі більш сірі кольори. Можна більш насиченість взяти і піти ще в... Ні, нема градієнта. Коротше, я перейшла на англійську мову тут, і тепер я трошки іноді гублюся. Гублюся і... О, криві. Знову ж таки, потягаємося трошки по кривим і зробимо більш насичені живі кольори. О, тобто, якщо вона тут більш сіріша, тут вона вже стає більш тілесного кольору. Ось тут я взагалі нічого чіпати не хочу. По рукам дуже гарно виділила кісточки. Ось тут тільки руку. Не може бути рука ось тут. Така прям світла-світла. І ось тут однаково. Тобто якусь частину руки доведеться подати в глибину. І скоріш за все, от у мене референсу під очима зараз немає, чисто по логіці, оця частинка руки буде більш затемненою. І так само є ще питання до конкретно ось цього ліктя. Мені все-таки доведеться зараз піти на Google Диск і відкрити референс, тому що у мене є питання по ліктям. Матеріали до курсу, скетчшопінг, практика в естетиці. Є. Є, шикарно. Значить, так, тут плюс можна додати. Тепер дивись. Я на новому шарі це роблю. Ось тут іде. Давай чорним. Ось тут у нас іде сполучення, де підуть ключиці в плече і ключиця до плеча. Ось тут у нас підуть, це вже геть так умовно, примітивно, суглоби. Далі. Раз. Лікоть пішов. Два. Лікоть пішов. Дивимося, наскільки вони в нас співвідносяться. Я би лікоть цей ось так от не завертала. Якщо його виправляти вже прямо звідси, ось тут піде м'яз. І ось як піде сама рука. Раз і два.
Тобто ось від плеча у нас іде площина, але воно далі. І по скороченню у нас різко збільшується і на нас виходить ось ця рука, тому що ось це набагато далі, ніж оця частина. І виходить, отут ми будемо бачити геть трошечки, так, або додумаємо кисть руки. І отут уже підуть наші пальчики. І тут, в принципі, все правильно, але дивися, щоб у тебе далі не їхали пальчики, як ось цей. Раз, загнули, два, загнули, три. Мізинчик буде коротший. І заводимо. Можна ще тінню гарно показати, тому що на референсі, наприклад, дуже гарно показано саме кольором. Візьму темний маркер, наприклад. Дуже кольором показано саме, коли вона загинає ручку. От що, ось я навіть так зробила, ось тут у мене лампа світить, тут світло попадає, тут різко йде в тінь. І це також дає, окрім того, що у нас йдуть лінії направляючі, то іще дає дуже сильно колір. І так само кольором ми затінемо тоді ось цю частину. А оця частина візьмемо зверху з ляшки. Ми прокладемо. Так, я зараз це все тут спробую відтворити. Що таке? Не прокинулися зранку. Я бачу, що от через те, що загубилося волосся, загубився лікоть, волоссям було прикрито. По волосю ми ще окремо поговоримо. Не в розборі. І от чим ближче рука до нас, тим світліше стає. Там, де кісточки, там, де ось ці пальчики виходять на нас, ви його будете висвітляти. І ось тут. Далі піде момент затемнення, тому що невеличкий, незначний, хочеться чистіший колір взяти, піде момент затемнення, щоб показати, що у нас рука має якийсь напрямок руху. Тут у неї, до речі, комплімент вам за експеримент із футболочкою. Ось так у нас рука тут підправиться. І далі піде кольором затемнення. І дивіться, щоб пальці не були ось в цій зоні занадто довгими. Проконтролюйте момент співвідношення. І тоном також можна буде ще передати, що так чи інакше, в нас пальчик завертається. І тут треба їх буде трошки завернути. Ось ця рука чудова, тільки знову ж таки боїтеся тіней. Тобто можете сміливіше прокладати і спочатку йдете від маси, від загальної маси, від, ось, наприклад, оцей пальчик і цей, вони не будуть однакового кольору, вони не будуть однакового тону. І тому ось цей палець виступає на нас більше вказівний. Ви спокійно, дайте візьму бодібраш, мені буде простіше. Ви спокійно його висвітлюєте. І ось де костяшка оця буде. Два, три. І теж світлим, але темнішим. Ви вже показуєте ось ці, тому що вони все одно завертаються. І якийсь пальчик виступає на нас сильніше. Ось так догори піднятий він буде. Оцей вказівний палець, він сильніше піднятий. І ми будемо бачити і цю площину, і останню, третю фалангу пальця ми будемо на тому референсі бачити. Тому їх тоном треба показати. І так само ось ці частинки.
по другій фалангі пройшлися, оцю ще сильніше затемнили і цю, тому що вони далі. Тоном ще можна ось подавати, щоб показати, що рука в нас йде на заворот. Тут я показала другим брашем, і воно трошки зручніше і краще виглядає. Момент ось цієї зони. Ми бачимо ось де лікоть, перехід в передпліччя. Ось у нас нога, і там же друга частинка ноги буде. Тобто це те, що на нас виходить, ікри. А далі там вже будуть стегна. Але за рахунок того, що ікри гарно придушені, вони перекривають оцей простір. І стегно, як таке, нам не видно. На референсі видно, що воно ще отам от проступає. Тобто, якщо ви таку широку ногу зробили, ви маєте їй зробити продовження, і вона у вас таки тут вилізе. І буде так, як ви от на прикладі зображували. І відповідно тоді ми беремо ще джинси, і додаємо іще джинси, щоб у неї не була гола п'ята точка. І, звісно, тут тоді можна буде додати блік, тому що воно не буде прям все таке темне, воно буде потихеньку все-таки висвітлюватися, тому що це теж іде. Господи, прости! Циліндрична форма! Фу, я вчора просто дуже багато записувала, і в мене вже всі слова в голові, так само, як господи прости, перемішалися. Тепер давайте перейдемо до моменту волосся, я вам покажу на окремому шматочку. Окремо взагалі готується курс по зображенню будь-якого волосся і будь-яких зачісок, але наразі на волосся її ніхто не дує, тому ми сміливо можемо, і я вірю, що це може бути як стилізація, але я пам'ятаю, що ви мене просили, і те, що ви мене просили, я зараз у розборі додам. У нас є певна загальна маса. Все, що зайве, більш-менш, я витерла. Можемо залити його одним кольором. Якийсь загальний світлий колір беремо. Далі від нього будемо танцювати. Дивимося, наскільки в нас там падає волосся. Ну, я вже не буду калічити обличчя. Обличчя тут гарно промальоване, дуже. Тут вам тільки так похлопати можна. Так, і з цієї сторони показуємо шию, не боїмося. Шия в неї гарна, довга. Виправляємо тільки трошки тіней, трошечки геть. Є в неї тут светрик. Цей светрик і плече ми можемо спокійно показувати. Тут можна вже пододавати оці складочки. Поки просто можемо залити, і складки ви проробите ще додатково. Ви дуже багато робіт одночасно здали. Можливо, десь і поспішили. Так, і беру цей же колір. У неї тут трошки падає волосся на плече. І завертається назад. Тут ніби трошки прим'яти.
по формі обличчя воно гарно так падає і спускається донизу. Загальна форма волосся є. Беремо трошки темніший. Ще темніший. Давайте ось такий візьмемо, як при корінцях. І починаємо коло коріння. Якщо ми хочемо отримати там таку ж зачіску, хоча б приблизно, або колір приблизний, як у неї, ми починаємо дивитися на темні плями і пропрацьовуємо не окремі волосинки, а пропрацьовуємо саме темні плями, де волосся темніше. Можемо взяти, ну давайте від такого кольору підемо трошки вправо-вниз на палітрі. І починаємо прокладати. Ось тут світла зона, ми можемо взяти світліший по тону і прокласти світліший. Так само світленький буде ось тут зверху. Отут гарно буде виступати форма, яка світліша. Тут, тут, де-не-де буде переходити і сюди, бо в неї є ще висвітлення, ось такі до жовтого ближче. Йдемо, беремо інк. І інком невеликого розміру додавати вже починаємо потихеньку світлі пасма. Десь беремо темніший колір. І так само потихеньку, це швидкий, скетчевий, але він живий варіант. Ви знаєте, що я за живий скетч. Беремо світлий. Потихеньку додаємо все більш тонких прядок, поки десь частково не додамо і волосинки. Зараз я трохи акриловим пальчиком прохожу і це все змішую, щоб воно не вибивалося із загальної форми. Тепер тут я беру і додаю трошки хвилястості, тому що в неї тут ніби не розчесані такі коси. Десь витирачку беру і трохи гуляю по формі, десь геть підвитираю. Тепер беру темний колір. Вже не буду доколупуватися, що в неї там коси просвічуються і там руку видно. От. Але окремо, Олесі, якщо ви не зрозуміли ще, от, чому я саме ось так руку завернула, от там буде лікоть. Ось тут пішла рука, тут пішов уже перехід в зап'ястя. Якщо ви не зрозуміли, ви до мене йдете в особисті повідомлення, і ми з вами розбираємо. Якщо після цього розбору ще щось не соромтеся, підходите і питаєте. І додаємо вже таких прядок більш по формі. Можемо піти дівжовтенький. І додаємо вже оці такі акцентовані прядочки волосся. Ну, можемо ще їх тут так само покрутити, але ну, сильно не захоплюйтеся. Ну, принаймні, якщо ефект волосся, яке спадає, то тут він є. Тут може бути, що вітер. От, теж цілком має місце бути. Хочу ще окремо пройтися, показати вам. Ви дуже правильно зробили, що ось тут залишили цю зону світлою, тому що вона майже завжди, ну якщо тільки освітлення не падає, залишається світлою. Підборіддя ви дуже гарно висвітлили. Тепер у неї верхня губа, ви теж гарно показали. Ось тут виступає. Можна показати сміливіше блік на носику для того, щоб ми побачили
де цей носик взагалі є. Так само можна геть по крапочці додати в очі білого, і тоді вона вже якась більш живіша. Також можна потихеньку спробувати додати їй вії. І також враховуємо, що в неї ще ж тут є повіку. Навіть якщо ви його не зображуєте, так, ви маєте розуміти, де частина верхнього повіка, де надбровна. І там, де верхнє повіко завертається, можна теж ще додати тінь сюди. Давайте такий колір візьмемо, темніший. І тут воно... Давайте ще темніший. І тут воно завертається. І тут завертається. Тут уже пішло волосся. Тобто ми показуємо зараз ще... Давайте ще от під бровою покажемо. На переніссі покажемо. Можемо показати ще під цією бровою. Ну, дуже гарно у вас вийшло. Це вже просто, знаєте, як такі акценти, які допоможуть нам ще більше прочитати її обличчя. Тут обличчя піде на заворот і трошки нападає на нього тінь. Ось тут теж можна додати цієї тіні. Але геть трошечки. Для того, щоб вона була такою, знаєте, більш усміхненою, оці куточки губ можна спробувати трошечки вкоротити і підняти догори. Натомість тут вкрапити трошки світлого. І зараз робимо це так, щоб воно було адекватно. Бо я зараз як направлю, то направлю. Є й трошки кордон між губою можемо зробити. Так, бачу, що треба ще додати. Отут трошки тіні. І отут. І тепер додавати оцю впадинку край губ. Ну і можна, в принципі, ось тут ще цю зону висвітлити. Це вже називається, аби, ну, щоб покращити. Але то не критично. Ось тут мене все влаштовує. Рука головне. Оця і оця рука, волосся. І, ну, по губам тут уже дивіться на свій розсуд. Можете ще додати вії і перепрацювати волосся.